Реабілітація пеліканами, сурикатами та лемурами. У Рівненському зоопарку провели особливу екскурсію для поранених військових. Як все було, бачив Ілля Томашевський. Військовий із позивним «Терапевт» годує пеліканів. Чоловік разом із іншими бійцями зараз проходить реабілітацію у Клевенському госпіталі ветеранів війни. Сам тут вже 2 місяці. Воювали під Білогорівкою, можна 81-й, був бій, було важко, виходили. Неважке поранення, порвав зв'язки, витягував своїх хлопців. Кожен з військових, який проходить реабілітацію, має різні ступені поранень. Аби відволікти їх від тяжкої буденності, у Рівненському зоопарку для них проводять особливу екскурсію. Кажуть, це допомагає відволіктись. Мені це досить важливо по тій причині, що крім того, що ми там бачили, у нас в голові нічого немає. І коротиться події останніх боїв. А це дає можливість відійти, вернутися в мирне життя, щось нове, розвантажуюче, легке. Із захопленням наші військові годували тварин. Деяких мали можливість потримати на руках або ж навіть поділитися емоціями по відеозв'язку із рідними. Ми спілкувалися з хлопцями, які перебувають у нас на лікуванні реабілітації в госпіталі, і бачили той результат, який вони отримали після цієї екскурсії. Ви не повірите, у них очі світилися. Вони приїхали сюди з якимось таким виглядом людей непотрібних, забутих. Адже палата, уявляєте, да, стелі, стіни. А виходили звідси з очима, які світяться, і питали, коли наступного разу ви зможете ще організувати таку поїздку. Подібну поїздку для поранених бійців організовують вже вдруге. Працівники зоопарку кажуть, такі екскурсії є доречними та вчасними. З радістю проводять для військових ознайомлення із тваринами. Це вже черепаха, яка живе у воді. Ви навіть подивіться, який панцир. Це може вкусити обережний. Аби усім було легко пересуватися, працівники зоопарку зважають на важкість поранень та можливості військових. А далі продумують маршрут. Ми відштовхуємося від того, якої категорії складності є поранення. Тому, якщо це буде більш малорухомих, тому буде більш локально, з можливістю погодувати якусь тваринку, задати запитання, прийняти участь в якійсь вікторині, їм теж це цікаво. Вони починають згадувати, а що насправді їсть пелікан, а чому йому не дають, скажімо, моркву, а чому йому дають рибу. І наші працівники давали дуже багато відповідей на ті питання, до яких ми навіть були не готові. Загалом у Рівненському зоопарку продовжують діяти пільги для військових, вхід безкоштовний, так само, як і для родичів загиблих воїнів. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.